Переповнений коридор та черги під кабінетами. У приймальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні до сотні пацієнтів. За допомогою сюди звертаються цілодобово, каже лікар-педіатр Мар'яна Попович. У багатьох діагностують пневмонію. Дуже багато дітей звертаються зараз ускладненими захворюваннями, такими як пневмонії, ускладнені бронхіти, бронхообструктивні хвороби. Приблизно 90 дітей йде госпіталізація, це тільки госпіталізація буває в районі. А ми ще не даємо і амбулаторний прийом, є ті діти, які відмовляються від госпіталізації. Вони звертаються більш в вечірній час, коли поліклініки вже не працюють. Правобічна пневмонія. З таким захворюванням до лікарні потрапив 9-річний Артем. Та спершу лікарі діагностували бронхіт. Мама хлопця Лариса каже, захворів син у школі. Лікар слухала бронхіт і призначила, я так думаю, що просто не ті лікарства і все, не сильний антибіотик. При бронхіті мені кажеться, що треба сильніше лікувати. Воно пішло ускладнення, все, температуру гонить, і зробили снімок вже аж в понеділок вчора. Все, в лікарню. Таких пацієнтів у педіатричному відділенні для дітей старшого віку зараз 74. За словами лікаря-педіатра Ольги Булки, це більше, ніж тут можуть прийняти. Тож не усіх хворих направляють у стаціонар. Стараємося дітей відпускати додому трошки і якби своїми силами якось стараємося розрулити цю ситуацію. Багато дітей поступає саме з вірусними захворюваннями, також багато з ускладненнями, з пневмоніями. На даний час відділення переповнене. Така ж ситуація і в інших відділеннях Хмельницької міської дитячої лікарні, каже головний лікар Наталія Зимак-Закутня. У медзакладі, розрахованому на 360 ліжок, зараз лікується понад 400 пацієнтів. Звичайно, ми попереджаємо, що іноді нашим пацієнтам доведеться відчути певні незручності за рахунок ущільнення. Пацієнти, які можуть отримувати процедури і при цьому, скажімо, ночувати вдома, вони, якщо їхній стан, якщо вони не є, там, скажімо, дозволяє це робити, то ми і в такий спосіб виходимо. Збільшення захворюваності у нас зараз відбулося за рахунок респіраторно-вірусних захворювань, і це бронхіти, бронхіоліти, пневмонії. Завантажена також Хмельницька міська інфекційна лікарня, в якій на 150 ліжок прийняли 170 хворих. Ліжок, звісно, не вистачило, і ми дякуємо нашій прикордонній академії, яка допомогла з забезпеченням ліжок. В основному це дійсно гострі респіраторні вірусні інфекції. На даний час один підтверджений грип, всі решта – це просто ГРВІ. Ну і переважають діти. Грип в цьому році він не настільки поширений, як в минулі роки, але гострі респіраторні на тому самому рівні. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.